Близько 7 років назад на місці цієї будівлі був будинок офіцерів. У 2012 році попередня каденція міської ради і колишній міський голова вирішили продати існуючий на той час будинок культури, який розташовувався на площі Кирила і Мефодія в центрі міста. І з такою аргументацією, що ці кошти від продажу будинку підуть на реконструкцію нового палацу культури, який буде розміщений в бувшому будинку офіцерів. У 2012 році представники міської влади запевнили, ремонтні роботи будуть завершені до кінця 2015 року. Назвали кошторисну вартість робіт – 15 мільйонів гривень. Кошти на реконструкцію надходили із бюджету розвитку міста. Також до ремонту нового палацу культури планувалось залучити кошти від продажу бетонних плит із нашого Мукачівського аеродрому. Практично декілька років цей ремонт, цей об'єкт був якби заморожений. У 2015 році, коли прийшла нова каденція депутатів, питання палацу культури знову було підняте. В минулому році, в травні місяці, було проведено тендер, підписано договір із підрядною організацією «Укрпромбуд». На близько 44 мільйонів гривень сума виконання робіт. Кінцевий срок здачі об'єкта складав 30 червня 2019 року. Масштабні об'єкти, які будуються чи реконструюються в місті, вони здійснюються із порушенням терміну виконання робіт. Питання скоріше не до підрядних організацій, а саме до керівництва міста. Скільки в загальному вже пішло коштів на цей об'єкт, підрахувати неможливо. Це, напевно, треба залучати якісь органи фінансового контролю. Наразі ж фінансові аналітики проаналізували, яка ж реальна вартість будівництва такого проекту. Якщо брати по середньозваженій ціні на реконструкцію по всій Україні, в тому числі і Мукачево, то на один квадратний метр максимальна сума десь виходить біля 9 тисяч гривень. Якщо ми беремо площу, яку необхідно реконструювати, це біля 2064 квадратних метра. Проста математика, умножаємо 9 тисяч на ці квадратні метри, у нас виходить сума біля 18,5 мільйона. Загальна площа реконструкції – 2064 квадратних метрів. Вартість одного квадратного метра реконструкції – 9 тисяч гривень. Всього приблизна вартість реконструкції 2064 квадратних метрів множимо на 9 тисяч – близько 18,5 мільйонів. Станом на 1 січня 2019 року використано 27 мільйонів 600 тисяч 876 гривень. Питання, куди і на що пішли 9 мільйонів коштів платників податків. Схема дуже проста. Міняється не один підрядчик. Міняються суми, плавно переходять ці суми не для закінчення цієї реконструкції, а плавно переходять по кишеням наших чиновників. Передбачалося 18, а на сьогоднішній день 59 мільйонів. Ба більше, загалом вже передбачено на довгоочікувану будівлю більше 59 мільйонів гривень. Це фірми, які, в принципі, не є платниками податків міста Мукачево. Тобто це міжміські підрядчики, які, в принципі, не зацікавлені своєчасно виконувати цю роботу, а зацікавлені з власною вигодою, з вигодою для чиновників робити ті роботи, які, в принципі, проплачуються фактично, а виконуються, на жаль, дуже погано. Це мені нагадує ту думку, що наша влада і сьогодні популістично відноситься до своїх виконавських обов'язків. Влада не хоче працювати на благо наших мешканців. Влада забула, що сьогодні місто Мукачево, крім того, що немає будинку культури як такого, вона не має ні об'єктів для дитячого відпочинку, вона не має спортивних об'єктів, вона взагалі нічого не має. Вони сьогодні максимально думають над тим, щоб забезпечити свої власні кишені. Але що цікаво, термін виконання робіт був зазначений 30 червня 2019 року. Нагадаємо, це не єдина фірма, яка не вкладається у терміни, визначені договором. Така ж сама ситуація з будівлею ЦНАПу. Чому так відбувається? Я вже наголошував, що це здійснюється різними підрядними організаціями, тому я думаю, що тут питання скоріше не до підрядних організацій, а саме до керівництва міста, до тих відділів і управлінь, які виступають замовниками і які контролюють проведення цих робіт, контролюють акти виконаних робіт, контролюють графіки проведення робіт. Тому потрібно у них запитувати, чому вони так допускають, що дійсно ці ремонти
здійснюються із такими великими затримками, хоча міська рада виділяє достатньо коштів на здійснення цих робіт. Чому на ремонти будівель бюджетом передбачають більше коштів, ніж вираховують аналітики? Чи буде розірваний договір із недобросовісними підрядниками, які не своєчасно виконують роботу? Чи будуть повернені кошти, які вже вкладені в реконструкцію? Та скільки ще чекати на обіцяний палац культури та мистецтв? Поки що ця будівля залишається таємницею і ставить перед суспільством більше питань, аніж є наявних відповідей. Тож, палац культури та мистецтв мав бути зданий в експлуатацію 30 червня. Наразі об'єкт готовий на 70% і знову обман та виконавці за межі області. Схема, яка мукачівцям не приносить жодної користі. Підсумовуючи всього, на палац культури передбачено майже 60 мільйонів гривень. Наразі, за інформацією міської ради, використано більше 27 мільйонів. Після консультацій з будівельниками стає зрозуміло, що наразі використано фактично не більше 18,5-19 мільйонів. Питання, де є різниця від цієї суми. Ми готові почути думку міської влади, подати їхню позицію, аби вони чітко роз'яснили, чому з'ясовуються мільйонні переплати. А це кошти мукачівців. Наразі мова йде про майже 9 мільйонів і ще невідомо, на що 25 мільйонів. Просто вдумайтеся в ці суми. До слова, коштів у місті завдяки платникам податків предостатньо. Наразі лише 20 мільйонів знаходяться на депозитах. Тож така математика в місті номер один. Нагадаю, керують Мукачевом представники єдиного центру.